зловиться. До речі, в мене сьогодні будуть звірі, красавці. Красотища. Я думаю, на ніч начне опа. Стоять! Може ти втомишся, га? И прижму вот так. Это сюда. Это сюда. Сиди, сиди. Держи, держи. Не спеши. Не спеши. Не спеши, не спеши, дорогой. Не спеши. Фух. Я зловив цю жабу. Без катуш. Маленька жаба. Жабеня. Це вже, я думаю, що я йому кишики там не почалив. Стой, дурачок. Не, нормально. Біленький, манюнький. Щось поїсти. Готовка сюди. Люментьєва. Лежить в лодці. Де ви скажете, я її взяв? Я вам скажу, зловився. Работает. Дровишки, конечно, я заготовил. Что-то с чем-то. Я думаю, може вони награються. Пожрать чого-нибудь. Та сожруть мого виползка. Оці бляха жабенята всю ніч мене мучили. Їдять. В берег перейдуть. Stumbled at the start line.